Артур закінчив школу, планує вступати до Харкова чи Києва, хоче стати інженером. Говорить, ЗНО складати не складно. Математика, мова, без літератури, ну, не складно, якщо чесно. Після математики вже нічого не страшно, якщо чесно. Вже таке, пугали, немного не страшно, взагалі. Зря пугали, взагалі, зря. А Максим закінчив другий курс коледжу. Планує їхати до Івано-Франківська. Займатись планує бурінням свердловин. Останнє ЗНО – це була історія України. Ну, для мене воно було не дуже складним, тому що я готувався протягом великої кількості часу. І вважаю, що якщо ти хоча б 11 років провів не просто десь втикаючись, можна сказати, а навчаючись, то для тебе буде неважко скласти ЗНО. Під час проходження тесту абітурієнт не може мати при собі будь-яких засобів зв'язку, пристроїв зчитування, оброблення, збереження та відтворення інформації, друкованих і рукописних матеріалів, що не передбачені процедурою тестування. Якщо ви будете користуватися мобільним пристроєм на пункті тестування, ваша робота буде анульована. І не кажіть, що я вас не попереджав. 7 разів під час складання всіх предметів правила не дотримались. За словами відповідальної за проведення ЗНО на Полтавщині, всі порушення цього року – користування мобільним телефоном на пункті тестування. Ці абітурієнти матимуть право складати ЗНО лише через рік. Явка серед учасників Полтавської області, вона перевищувала середню явку по Україні і найвищою. Звичайно, вона була на українську мову і літературу, 89, майже 90% на англійську мову, понад 88% на математику, комплексний тест, майже 87%. Для учасників, які з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, проведуть додаткову сесію. Аліна Боровик, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».